Кросівки для бігу Nike Legend Trainer AS інтегровані в матеріал верху нитки Flywire, пов'язані з основною шнурівкою, забезпечують адаптовану зональну підтримку і ще більш щільну фіксацію середньої частини стопи, що забезпечує стабілізацію і підтримку при бігу в стрибках. Бічні аутригери підошви покращують бічну підтримку. Пружна накладка на миску необхідна для захисту в області пальців від механічних пошкоджень. Інжектована проміжна підошва з піноматеріалу Файлен для додаткового комфорту. Гумовий зносостійкий протектор забезпечує максимальне щеплення з поверхнею. Петелька на заднику для зручності взування.